24 червня до Миронівського інституту пшениці завітала делегація німецьких фахівців приватного інституту прикладної біотехнології «Даростім». В інституті розробляються біологічні активні препарати для галузі рослинництва. Делегацію зустрічала вчений секретар інституту Ірина Федоренко. На нараді з провідними селекціонерами вчений секретар ознайомила гостей з історією та науковою діяльністю установи. Німецька делегація у супроводі миронівських науковців оглянула демонстраційний полігон сортів зернових культур миронівської селекції. Провідні науковці селекційних лабораторій презентували сорти пшениці м'якої озимої, пшениці м'якої та твердої ярої, ячменю озимого та ярого, тритикале озимого. На згадку про зустріч були зроблені спільні фото.